Копійка до копійки рятують життя. У Косові на Прикарпатті волонтери взялися збирати дрібняки на лікування тяжкохворих. Закликали людей приносити їм монети, навіть ті, що вийшли з обігу, а також розставили 3-літрові банки по всьому місту. І ідея спрацювала. Люди понесли свої скарби. Що є, висипаю. Що мені ще копілку подарили на 10 років. Мені. І діти в неї збирають. Пані Вікторія з дітьми Софією та Орестом показують свої дріб'язкові заощадження, які збирали руками. У скарбничці вже чимало монет, які вилучили з обігу. Тож мама з дітьми вирішили віддати їх на добру справу. Якщо вони вийшли з обігу, то що з ними робити? Ми здавали, ну, коли в магазин якось малий здавав, він ходив, ну, цікаво йому було. Ну, зараз, якщо вони вийшли з обігу, що ти будеш з ними в хаті робити? Нічого. Після заклику в соцмережах віддати монети на порятунок хворих двері волонтерів не зачиняються. Питаються, скільки ви назбирали, ми, кажу, вимірюємо поки що в літрах, але воно важливе. За тиждень волонтерам приносять зо 12-літрових банок дріб'язкових монет. Кажуть, в теперішній час, коли тисячі людей втратили роботу, про доброчинні внески годі й мріяти. Та копійки є майже в кожній родині. Поки ви тут були 15 хвилин, вже є така коробка співзуття. Так, вже можна оплатити якийсь чек за ліки. Це класно. І ці копійки, в нас спочатку була така смішна ідея, але якщо ми зрозуміли, що ми за перший тиждень зібрали там 1005, так, ну, збори дуже важко зараз організовувати коштів, то це добро має в хаті кожен. До доброчинної акції долучилась і пані Світлана. Вона сама хвора на рак легень. Лікарі напророкували їй 4 місяці життя. А вона мало того, що не здається, ще й хоче допомагати іншим. Лікарі вже вас не лікують? Ні, лише те, що можу то коли до них звернутися, що мені якісь лікарства би приписали, ти мені, Юля, допомагає. Скриньки та навіть відра для збору коштів встановили по всьому місту. Кожному в радість, мені здається, допомогти таким. Бо тому що в загальному вже копійки і так мало хто забирає на віддачу в магазинах. Вони вже не дуже потрібні, тому кидаюсь, мені здається, з радістю всі. Зібрані монети сортують ті, які цікавлять нумізматів, продають в кілька разів дорожче за номінальну вартість. Багато зверталися колекціонерів, які бажали би придбати ці копійки, тобто вони оплачують собі вартість цих копійок і ще зверху нам, ну, тобто дають якісь відповідні кошти. Решту дрібноти волонтери здають в банк. Там їх обмінюють на купюри. За кілька днів вже зібрали понад 5 тисяч гривень. Всі кошти витратять на потреби нужденних хворих. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.